Добрий день, на зв'язку з ТСН.UA, заступник командира «Свобода» у складі 4-ї бригади Національної гвардії Володимир Назаренко, який зараз перебуває на Бахмутському напрямку, де ведуться запеклі бої. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! В російських телеграм-каналах поширюється інформація, що росіянам вдалося зайняти більше третини Бахмута. В Генштабі поки такої інформації немає. Що ви можете сказати про це? Чи є взагалі росіяни в місті? І яка взагалом ситуація довкола міста? Насправді дуже складна напружена ситуація. І найбільш напружена це все ж таки південні околиці Бахмута, південний напрямок, це від самого міста фактично майже до там Майорська, Курдюмівки тощо, там де ворог намагається просунутися, вийти на трасу Костянтинівка-Бахмут. Але останні кілька днів оптимістичні новини для нас у ворога не вдається, більше того, ворог певним чином вперся в надійну оборону, і просування ворога по цьому напрямку не спостерігається. Так само складна ситуація на північно-бахмутському напрямку між Бахмутом і Солідаром. Він хоче вийти на взяти під контроль трасу Бахмут-Слов'янськ, але теж ворога це не вдається. Тобто останні кілька днів лінія стабілізована. Більше того, деякі позиції були відбиті. На деяких напрямках ворога було відкинуто. В самому місті так само напружена ситуація. Ворог намагається нав'язати силам оборони вуличні бої. Бої ведуться зараз на околицях, приватних секторах, на підходах. Тобто, але сказати, що в центрі міста або в висотній такій забудові, ну, прям такі, що вже місто-місто, боїв немає. Нашому батальйону, батальйону «Свободі», який тримав оборону в Рубіжному Сєвєродонецьку, добре відомо, що таке бої в міській забудові. Тут порівняти ті бої, які були в Сєвєродонецьку або в Рубіжному, з тими боями, які зараз відбуваються на околицях Бахмута, не доводиться. Тобто ворог не зайшов настільки глибоко, що це вже там зустрічний бій в самому місті. Такого немає. Тобто якщо і ворог каже, що він там третину міста контролює, то це більше брехня. І можливо, це там, якщо брати площу міста, там якусь географічну межу, деякі поля, може якісь посадки на підході або приватні сектори. Якщо там можливо в якомусь чисто арифметичному плані десь вони і просунулись в міську лінію, за міську лінію, то от в плані чіткого розуміння, що таке місто, там де починаються висотні житлові будинки, то ворога немає. Якщо і є, просувається, то стає доволі легкою мішенню. Тобто, ну, насправді кожна будівля, кожна вулиця – це фортеця міст, і сили оборони Бахмута готові відбивати всі будь-які спроби ворога просунутися. Більше того, ворога знищують на підходах до міста, тому що всі комунікації під контролем нашої артилерії. Ну, ворог несе дуже великі втрати. Що ви можете сказати про вагнерівців? Ми знаємо, що вже їх стало там менше, з'явилася морська піхота і десантні частини, тобто регулярні війська Російської Федерації. Як вони працюють, як вони воюють, яку техніку застосовують і озброєння, власне, проти мирних жителів, проти Збройних сил України? Ну, те, що ми можемо констатувати, то бункерний дід шизофренік, це не диктатор, зганьбився на весь світ тим, що поставив собі дедлайн взяти місто до нового року, поставив цю задачу приватній компанії свого жаповара, приватній компанії зеків, найманців і вбивць, але не справився з цією задачею. Більше того, ця приватна компанія понесла втрати близько 80%, і це непоправні втрати. Тобто вони не можуть відновити штатну чисельність. Вже немає тих самих злочинців, зеків, які обирають за 5 днів замерзнути, згнити в окопах під Бахмутом, в окопах Донбасу, ніж там 5-7-10 років посидіти відносно теплі в'язниці. Тобто, ну, всім вже ясно, що залишки Вагнера використовують як штрафбати, ніякої там обіцяної амністії немає, нікому не потрібні на волі ці злочинці, ніхто їм не збирається виплачувати обіцяні там кошти, і їх просто утилізовують. І залишки цієї компанії, ну, приватної банди, стачують і кидають як штрафбати, ну, тобто
в прямому сенсі залишки, кидають як штурмбати на амбразури, на українську артилерію, тобто під українську артилерію, на українські кулемети і ну, в спробах штурмувати. Але їх настільки критично мало лишилося, що це не становить там величезної загрози. І ми, в принципі, і бачимо цього не до пана, не до... Ну, теж ще одного психа Пригожина, якого ну, він пропав якось з медійного поля, тому що всі розуміють, що над ним сміються, як на там не знаю, як на ким, але просто над ним сміються. Аналітики Інституту вивчення війни зазначають, що траси М03 та Н32, це два такі напрямки, які ведуть в Бахмут, зараз, ймовірно, під загрозою вогневою внаслідок останніх просувань російських сил. Чи можете ви підтвердити цю інформацію і як це взагалі впливає на постачання зараз для українського гарнізону? Дійсно, ці траси є там під певним вогневим оглядом, вогневим контролем, але вони не перерізані, тобто ворог не контролює жодну ділянку цих трас, не зайняв, більше того, він знаходиться приблизно десь на відстані кілометрів, півтора-два від цих трас на даний момент. І ну, доволі складно, особливо в ефірі, зараз сказати точну відстань, адже ну, все ж таки це там інформація, якою мають володіти обмежене коло осіб. Ворог, можливо, там хоче, ну, вони ці траси під небезпеку, ворог ставить за мету їх обрізати, концентрує найбільше зусилля, але в тому ж числі через обмеження своїх ресурсів, через те, що, як я перед цим казав, приватна військова компанія зеків-злочинців виснажена, майже знищена, її намагається підпорядкувати Міністерство вбивств армії Росії, армії окупанта, і зараз ввели з початку січня професійні, на мій погляд, ну як професійні, регулярні частини десантників і морської піхоти, як ви сказали, яким поставили за задачу вийти, от, власне, взяти, перерізати ці дві траси. Але це частини, які були на швидкоруч поповнені мобілізованими молодими хлопцями, це частини, які були розбиті під Харковом і під Херсоном, повністю розбиті, їх декілька місяців відновлювали, поповнювали, і цих молодих хлопців, які погодилися стати злочинцями, яких мобілізували і загнали як стадо, навчили виключно уставу, там уставу, я так в кавичках кажу, Радянського Союзу, марширувати, можливо, там під лінійку, фарбувати бордюри, видали їм техніку зі складів глибокого зберігання, і вони, в принципі, воюють, як написано там в цих уставах, які розроблялись під час війни в Афганістані або війні в Чечні. І стають відповідно легкою мішенню, несуть величезні втрати, повторюсь, зокрема на напрямку, де стоїть батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади НГУ, ворог несе щодня 10-20 вбитих від української артилерії, від хлопців, які щодня тримають оборону в окопах, борються із сильним морозом і борються з безкінечними штурмами ворога. Оці десантники, в тому числі, ну, якби, несуть величезні втрати, там, щодня знищується і бронетехніка, і склади з боєприпасами. У них постійно щось горить, палає, десь там валяються їхні двохсоті. І те, що мені на даний момент відомо, то російське командування прийняло рішення ввести структури, такі як корпус, армія, робити ешеленовану структуру. Тобто, тільки вдумайтесь, від заяв, що Вагнер візьме Бахмут, від цих заяв, які 5 місяців лунали, то вони зараз ввели на заміну Вагнера регулярні частини десантури, вони ввели зараз, які теж не справляються з цією задачею, і тому таке враження, що весь анонсований весняний наступ окупанта, яким вони лякає всю Україну, він зведеться до таких дій на Бахмутському напрямку. Щодня ворог несе втрати від 500 в живій силі, це дуже великі втрати, всі лікарні не справляються з санітарними втратами ворога, я маю на увазі лікарні на окупованих територіях, там в Ростовській області тощо, змушені відкривати якісь польові госпіталя там, в садочках, в школах, в якихось інших адмінбудівлях, там дуже великі санітарні втрати ворога,
і змушені от цю структуру відбудовувати армія, корпус для забезпечення ротації, для забезпечення логістики. Тобто з таких шапкозакидательських заяв бункерного діда і його повара Пригожина до вже того, що регулярно структурована армія теж не може взяти місто Бахмут. І цілком стає зрозуміло, що всі спроби штурму, всі спроби цього великого-великого наступу мобілізованого м'яса в 500 тисяч ведуться до того, що зараз відбувається в Донецькій області, коли ворог намагається контратакувати під Кремінною, ворог намагається захопити, обійти Бахмут, ворог намагається просунутися в напрямку Авдіївки, там, Водяного, там, аж до Вугледара. От цей фронт, він просто, вони будуть змушені підтримувати той темп, ту планку, яку вони взяли, несучи величезні-величезні втрати. Що нам робити? Нам, як українцям, треба готуватися. Кожному чоловіку закликаю Вікіпедія, Ютуб, інтернет в руки, вивчати структуру будову західної зброї, тому що це війна динамічна, і чим більш стає динамічнішою, технологічнішою війна, тим менше має значення кількість живої сили ворога. У ворога зараз от те, що я бачу, ну просто, ну вибачте на слові, в шокі того, я бачу, як кожна посадка просто кишить окупантами, як вони стають легкою мішенью. Я там є заступником командира з артилерії батальйону «Свобода», і щодня наносимо вогневе ураження з мінометів, з артилерії тощо, з піхотних засобів, і все одно вони за день понесли втрати, за ніч несуть втрати, на ранок прислали нових, необучених, недосвідчених, які не знають, що вони стоять легкими мишенями, вивозять. Просто кишать ці посадки, тобто вони не жаліють свого м'яса, не жаліють живої сили, але успіху це їм сильно не приносить. Таке враження, що для них боєприпас дорожче, ніж їхній солдат бойовий. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, наскільки близьке ситуація в місті до оперативного оточення? Мені довелося в 2014 році, в 2015-му точню, в лютому 2015 році перебувати в Дебальцевському оточенні. І нічого там надзвичайно страшного, тобто боєздатне угруповання було в Дебальцеві, да, були великі втрати, але ворог поніс набагато більше втрати, і ми вийшли там, протримавши оборону, прорвали це оточення, причому зсередини, і спокійно вийшли. Ситуація в самому Бахмуті, навколо Бахмута, далека від оточення, оперативного оточення тощо, дуже далеко, тому що, повторюсь, ворог не виконав задачі, і більше того, генеральний штаб, офіційна заява генерального штабу поставив за стратегічну задачу, за тактичну задачу зберегти контроль над трасами Бахмут-Костянтинівка і Бахмут-Слов'янськ. Ця задача виконується, ефективно виконується, тобто просування ворога зупинено на даний момент в цих напрямках. Це перше. Це не є там дві останні дороги, хотів навіть заспокоїти, тобто є ще декілька шляхів. Якщо казати про постачання, якщо казати про евакуацію поранених або завезення гуманітарної допомоги, то це спокійно все робиться, тобто спокійно можемо заїхати там до літачка, в тому числі там немає ніяких особливих проблем. Єдина проблема те, що ворог постійно свої далекобійні артилерії залповими системами, авіанальотами чинить хаотичний, дуже масований вогонь по самому місту, руйнує місто. І тому і околиці міста, і саме місто знаходиться от, власне, під цим хаотичним артилерійським вогнем, який там дуже велико турбуючий, скажімо так. Тому в цьому є проблема, але так само ворог намагається скувати наші тили тим, що наносить ракетні і артилерійські удари по околицям Костянтинівки, по іншим населеним пунктам, тобто по всій лінії розмежування, але це настільки неприцільно, що не несе величезної там загрози боєздатності. На жаль, несуть втрату. Власне, тиждень назад серце болить в Краматорську, зруйнували житловий будинок, цілились, напевно, по якимось, навіть хотіли зробити хаотичний турбуючий вогонь по місту по українським тилам, а попали по звичайним громадянам, по мирним громадянам, по українському місту, по
І, ну, от, власне, оця от тактика ворога приводить до того, що страждають невинні українці. Президент України заявив про те, що операція за Бахмут буде тривати, поки на це будуть сили, і що місто ніхто здавати не буде. Але все ж таки, гіпотетично, якщо прийдеться виходити, якщо Генштаб ухвалить таке рішення, щоб відводити Збройні сили України з Бахмуту, а на вашу думку, куди їх треба відводити, щоб не поставити під загрозу Краматорськ та Слов'янськ? Складно уявити, ну, по-перше, ніхто не збирається здавати місто. Війна динамічна. Дійсно, треба розуміти, що пріоритет – це збереження життя кожного українського героя, кожного українського солдата. І пріоритет – це нанесення максимальних втрат ворога, знищення боєздатності ворога. Це найбільший пріоритет. В місті доволі сильна ешелонована оборона в самому місті. Так само є оборони, ешелонована оборона навколо Костянтинівки, навколо Часового Яру, навколо інших населених пунктів. Тому, в принципі, оборона буде займатися там, де вона можлива, там, де підготовлена, там, де зручно, там, де вигідно тримати оборону в плані того, щоб знищувати ефективно ворога. В умовах того, що ми воюємо з дуже величезним небезпечним супротивником, якого не можна недооцінювати, наша задача знищувати ворога в такій кратності, щоб він не міг відновити свої сили. Тобто це є кратність 6, 1 до 6, 1 до 7, 1 до 10. Тоді починається руйнування армії, як відбулося, в принципі, руйнування цієї приватної компанії